Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Слова, які мають дуже швидко перейти в дії. І я думаю, що цими діями ми будемо дуже задоволені вже через два дні, 20-го числа в Рамштайні, коли слова, які сьогодні і вчора прозвучали в Давосі, перетворяться в те, що нам сьогодні вкрай необхідне, в отримання в максимально можливих кількостях зброї для перемоги на полі бою. А те, що стосується Давосу, то, повірте, це так само ті речі, які нам вкрай необхідні, тому що йдеться про стратегію подальшого розвитку України після перемоги над російською навалою. А це завдання, мабуть, не менш важливі і не менш важкі, ніж те, що ми переживаємо сьогодні. Бо переформатувати країну, а власне так ми повинні ставити питання після перемоги над рашизмом, це питання надзвичайно складне. І в ньому багато різних дотичних елементів. Це не тільки економічна допомога, і нам треба ще вирішити питання, яким чином ми її отримуємо, хто буде і як швидко буде субсидувати всі ті речі, які нам буде потрібно зробити. Це не тільки політичні рішення на цю тему, а це і випрацювання відповідних механізмів, як це все буде відбуватися. Як це буде контролюватися, хто буде реципієнтом цієї допомоги і так далі, і так далі. Це справді колосальні обсяги роботи. Але дуже важливо, що в Давосі про це говорили, і говорили не як про якусь абстрактну перспективу, а як про конкретні речі. Тому, поєднавши те, що відбудеться в Рамштайні, з тим, що вже сьогодні оголошено чи оголошується в Давосі, ми маємо дуже радіти цьому. Ми маємо потужну підтримку цивілізованого світу. Все те, що за цим світом, залишиться тим, що є. Ми не повинні сьогодні реагувати на російські заяви, на якісь там речі, про які говорить там чи Путін, чи Лавров. Це вже, знаєте, сутінки історії. Це вже те, що піде в небуття. А ми сьогодні повинні говорити з тими людьми, от яких ви сьогодні показуєте зараз на екрані, з лідерами європейських і світових організацій, лідерами країн, які можуть нам допомогти, і таке інше. Так що я думаю, що ми на порозі справді дуже серйозних позитивних змін для України, при тому не перспективних, а ось сьогодні і зараз. Тепер офіційно плохая новость. Чи є розуміння, скільки особового складу, а головне проривної там техніки на важкої інших засобів, артилерійських засобів, вони ще здатні сконцентрувати для цього останнього ривка, да, так званого імені Путіна, який, я впевнений, рано чи пізно відбудеться на якомусь з напрямків, чи може навіть на усіх? Ну, насправді, повноцінної техніки для того, щоб обладнати, скажімо, там десь у межах півмільйона людей особового складу, чи 700 тисяч, як вони зараз декларують, у них немає. 700 тисяч особового складу – це десь 1000 батальйонних тактичних груп. Нагадаю, що батальйонна тактична група для того, щоб вона була повноцінною, має мати 11 танків, має мати 33 броньовані машини і має мати у межах 12 артилерійських стволів та реактивних систем залпового вогню. Якщо це множити, то треба 11 тисяч танків, 33 тисячі бойових броньованих машин і десятки тисяч артилерії. Чи є ще в них старий радянський мотлох на складах? Звичайно, є. Але йдеться не про якісну техніку. Йдеться в першу чергу про стрілецьке озброєння. Рушниць Мосіна і навіть ППШ і ППС, котрі вони можуть дістати зі складів, а одних і других виготовлено 6 мільйонів і 2 мільйони відповідно. Звичайно, не все є на складах, але сотні тисяч є. І дати мінімальний боєкомплекс, скажімо, всього нашого один барабан на 73 патрони, оце зробити вони можуть. І кинути просто колосальні, велетенські людські ресурси
вперед на українські позиції, насправді нічого нового у їхній історії. Жуков свого часу дискутував з Ейзенхауером. А як ви, і Ейзенхауер його спитав, а як ви вирішуєте питання мінних полів? Та все дуже просто. Спочатку кілька піхотних дивізій, а потім йдуть танки. Нічого в них не змінилося і не зміниться. І в частині якісної техніки вони, направду, уже на межі свого потенціалу. Однак оцей колосальний людський масив проігнорувати не можна. Його доведеться перемолоти. І це, насправді, буде дуже і дуже важке завдання. Упевнений, що ми з ним справимося, але, на превеличезний жаль, не буває так, що гине тільки ворог. Ціна нашої перемоги буде дуже високою. Але пам'ятаємо, що рабство забирає набагато більше життів, ніж забирає битва за свободу. Ми програли на початку 20-го століття свою незалежність саме їм, а потім вони влаштували голодомор. Явище, яке на голову не налазить. Їли своїх дітей. То вибору у нас просто немає. Чуш собачья. Собачья чуш. За минулий рік Росія, зменшуючи фізичні обсяги поставок за рахунок спекуляції цін, за рахунок того серйозного зростання цін, мала можливість не втрачати виручку, а фактично навіть і нарощувати її. І що ми бачимо зараз? Тобто зараз вже почався період, коли починають падати енергетичні доходи Росії за рахунок того, що вони і фізично скоротили поставки, і за рахунок того, що ціни повертаються до якихось більш-менш адекватних рівнів. І от, ну, звичайно, що все це впливає на профіцит платіжного балансу Росії. І якщо в другому кварталі, за другий квартал минулого року він там становив майже 80 мільярдів доларів, за четвертий квартал минулого року він був менше 50 мільярдів доларів, то за четвертий квартал ми бачимо вже 30. Тобто цей процес пішов, Росія змушена здійснювати валютні інтервенції на своєму ринку, використовуючи кошти свого фонду благосостояння для того, щоб підтримувати баланс валюти. От, тобто спекуляції з цінами дали свій ефект за минулий рік, але цього року, якщо ціни будуть більш-менш стабільними, ми вже будемо відчувати, як в Росії ці доходи зменшуються. Тобто нафтове ембарго, воно відіграло важливу роль, яке запущене з 5 грудня, також обмеження цін. Ну і очікуємо ембарго на нафтопродукти. За моїми оцінками, якщо говорити про вплив нафтового ембарго і встановлення цих прайс-кепів, то якщо порівнювати до воєнного 2021 року, чисто на експортних нафтових доходах Росія може втратити там від 25 до 46% експортної виручки. От. А нагадаю, що загалом нафта, вугілля, газ, нафтопродукти в 2021 році це було понад половину усього валютного експорту російського. От. А експорт сирої нафти це була найбільша стаття енергетичного експорту серед усіх інших. Тобто санкції – це інструмент, який діють з певним лагом, з повільненням, але все-таки вони діють. І цей ефект він буде відчуватися. Ну і звичайно, нам важливо, що поки цей ефект відчують в Кремлі, що ми нам вдалося зберегти світову по суті єдність у підтримці України у цій війні із Росією. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.